Куди направлена воля Божа? Воля Божа направлена на спасіння людей зі світу. Ісус молиться за них, даючи нам Слово, щоб ми пішли і проповідували їм, проповідували Слово, яке закладене в нас, яке живе в нас і яке освячується через нас, якщо ми справді приймаємо святість і освячуємося в житті своєму. Наші цілі теж мають бути направлені туди, куди направлена воля Божа. Щоб ви зрозуміли, це саме головне служіння. Все решту буде супроводжуватись чудесами і знаменами. Немає головного служіння якогось вибраного з дарів Духа Святого. Саме головне служіння це є саме служіння на спасіння людей. Які, пізнавши істину, об'єднаються в одне і будуть одним цілим. Якщо ми направимо чуєте, свої сили, тобто своє життя на волю Божу, тобто ми говорили щойно: воля Божа направлена на спасіння душ. Якщо ми направимо себе, чуєте, своє життя на спасіння душ, знаєте, що буде відбуватися? Сила Божа діяти буде навколо вас. Тому в нас є так, що ми говоримо тут, ми свідчимо тут, а люди що? Зціляються. Потім ідуть і кажуть, я вдома помолився, знаєте, і мені добре стало. А ти 20 років молився, нічого не було, да? а вже прийшов сьогодні після нашого служіння і помолився, то я хочу сказати люди, я не за те, що хочу хвалитися чи щось. Тільки Богом одним буду хвалитися. Але тут збувається, що Откровення, яке діє, я прийняв це откровення, що ви будете проповідувати, і це почалося десь в середині християнських зустрічей. І це слово діє раз за разом. Тут зцілялися пастори церков, тут зцілялися, будемо казати, бабушки, які приходили за них, не молились, вони виходили, трохи злилися, тому що довго в нас, а їм треба скоро. Вони звикли, що не більше півтора години. А в нас 5 годин буває, що ми тут говоримо і молимося, і, і сповідаємо про Ісуса Христа, і славимо Бога, і танцюємо, і поклоняємося, і вчимося, і знайомимося, і стаємо однією сім'єю. Але вони йшли і зцілялися. Скільки людей, за яких ми молилися, вони зцілилися через два чи через три тижні. Було й таке. Чому їхня лінива віра, але вона тут з'явилася, вони все-таки прийшли сюди. Бо є такі, які не приходять. І хочуть зцілення. А є такі, що отримали зцілення, але не приходять, щоб засвідчити. І їх є 90%. Чуєте, 90%. Люди приїжджають звідки з інших областей сюди. А вони живуть тут, буквально на цих вулицях. Вони не приходять, щоб свідчити. Їм заважають камери. А я вам хочу сказати, Христос що таємно зціляв, таємно бісів виганяв.